Що вам розказували у школі про Франка? Що це каменяр, який беззупинно працював. Відкинувши усе морське, він видав більше 6000 творів, знав 20 мов та був якимось майже Дон Жуаном Ловеласом? Ні, і ще раз ні. Сьогодні ми поглянемо на Франка із кардинально іншої сторони. От, до прикладу, чи знали ви, що Франко спав у домовині? Став першим українським тревел-блогером? Був феміністом, задавав тренди у світі моди, кохав по-справжньому лише раз у житті, ледь не пропустив власне весілля, став першим українським політиком та висунув ідею соборності України. Його номінували на здобуття Нобелівської премії. А ще він передбачив смерть власного сина та наприкінці життя спілкувався із духами. Сьогодні ми не будемо занурюватись у загальновідомі факти біографії письменника, а подивимось на Франка як на живу людину, товариша, який сидить поряд з нами із своїми слабкостями, захопленнями та дивакувацтвами. Це відео переверне ваш погляд на істинно великого українця. Тож підтримайте наш канал вподобайкою, підпискою та репостом, щоб ми могли створювати ще більше цікавого українського контенту. Нагоєвичі, 1856 рік. У колиску поклали новонароджене маля. Для Якова це була довгоочікувана дитина, промінчик сонечка, якого він так довго чекав. Адже на той момент йому було за 53, а дружина Марія була на 33 роки молодшою. Тому народження первістка для них було за велике щастя. Хлопчика назвали Іваном. Існувало вірування, що довгоочікувані діти часто стають жертвами злих духів. Тому, боячись втратити первістка, батьки почали вдома кликати його Мироном. Так сказали зробити старі люди, які були переконані, що таким чином можна обманути сили зла та вберегти дитину. Бо, мовляв, коли прийде нечиста сила, то вона його просто не знайде, бо нікого в хаті не кликатимуть Іваном. Згодом, коли вдалося оминути всі лиха, Мирон підріс, і його стали кликати уже справжнім іменем – Івась. Але чи могли собі тоді уявити батьки, яку долю обере для себе цей хлопчак? У селі його називали «лісова душа», адже малий Франко дуже часто блукав у лісі, розмовляв із деревами, пташками. Один із цікавих епізодів цього надзвичайного дитинства, коли малий Мирон дуже тісно спілкувався зі світом духів, каменяр навів в автобіографічному оповіданні «Під оборогом», у якому хлопчик, такий собі маленький мольфар, відвів від села грозову хмару силою думки та своєю енергетикою, а пізніше, знесилений втратою енергетики, п'ятирічний хлопець засинає. Коли мати знаходить його і чує цю історію, то дуже лякається. Цей епізод яскраво демонструє, що з раннього дитинства у Франкові жила якась незвідана сила, якою той розпорядився дуже вміло. Замість того, щоб стати сільським ворожбитом, він направив ці знання на те, щоб стати одним із провідних інтелектуалів Європи. У віці 6 років Івана віддають до початкової школи. Там він бездоганно читав українською, польською, німецькою. А ще міг дослівно переказати Кобзаря Шевченка. Тоді ж Івась і вперше зіштовхнувся, як це зараз називають, із булінгом. Учителі довірили йому вести журнал відвідування учнів. Іван, будучи людиною чесною, відмічав тих, хто прогулював уроки. І за це одного разу йому довелося поплатитись. Прогульники камінням закидали Івана. Але це не зламало його, а розпалило ще більшу жагу до знань.
Тому через 2 роки батько віддав його вчитись у сусіднє місто Дрогобич, головну міську школу отців Василіан. Після вступного іспиту малого Івана зарахували відразу до 2-го класу як особливо здібну дитину. Але спочатку треба було показати себе та свої інтелектуальні переваги над паничами, які ставились відверто зверхньо. До хлопця, який прийшов у сільському одязі, і йому відвели ослячу задню лавку. Проте малий Франко мав іншу ціль – знання. І наприкінці навчального року виявився учнем з найкращою успішністю, за що був нагороджений книгою. Саме тоді його стали називати вундеркіндом, а паничі змінили ставлення до нього. Він, будучи школярем, почав давати іншим дітям приватні уроки, тобто сучасною мовою зайнявся репетиторством. Навчаючись у Дрогобицькій гімназії, він жив на квартирі в далекої родички тітки Кошицької. Тітка разом з чоловіком мали столярню, в якій в тому числі виготовляли труни. Іноді виробів було так багато, що не було куди їх складати. Тоді траплялося, що малому Франкові доводилося спати у труні. Коли його мати дізналася про це, то зробила тітці скандал. І Франко з'їхав від неї. Ось такий цікавий досвід у Франка. Пишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Чи повпливав цей епізод якось на становлення маленького Франка? Першим сильним почуттям юного Франка було його кохання до попівни Ольги Рошкевич. Познайомились вони ще коли Іван був гімназистом і прийшов у гості до свого друга Ярослава, а Ольга була його сестрою. Чиста й чарівна, як та лілея. На початках юнак, який уперше познайомився з дівчиною з інших кіл, навіть не знав, як з Ольгою поводитись. Не володів етикетом за столом, не вмів танцювати. До того ж, думав, що дівчина, в яку він вперше закохався, має говорити якось незвично. А тому перші листи до неї писав німецькою мовою. Батьки Ольги спочатку заохочували її дружбу з Іваном, сподіваючись, що він зробить блискучу кар'єру. Йшов час. Франко навчався у Львівському університеті, навколо нього гуртувалася прогресивна молодь. Проте раптом на гурток демократичної молоді здійснила наліт поліція, заарештувавши Франка та його прихильників. Поета виключили з університету, і він 7 місяців пробув в ув'язненні. Після цих подій батьки Ольги заборонили молодому поетові з'являтися в їхньому домі. Хоч напередодні 20-річний Франко уже офіційно просив батьків Ольги її руки, і незважаючи на те, що мужчина в Австро-Угорщині вважався повнолітньою особою лише у 24 роки, пропозиція була прийнята. Щоправда, була умова. Іван та Ольга вважатимуться зарученими, але весілля справлять лише тоді, коли Франко вивчиться та дістане посаду. Рошкевич дуже сумувала з цього приводу, навіть хотіла піти в монастир. Будь-яке листування з коханим батько заборонив. Домовився на пошті, аби всю кореспонденцію віддавали йому особисто в руки. Проте світ не без добрих людей. Закоханим вирішили допомогти їхні товариші. Закохані придумали таку схему. Вони стали передавати книжки, де були підкреслені окремі літери. По кілька днів разом зі своєю сестрою Михайлиною ці букви Ольга визбирувала у слова. І так зв'язок з коханим не зникав. Врешті-решт вона навіть втекла з дому. Спочатку до дядька, а далі до Львова, до Івана Франка. Закохані вирішили поєднатися хоча б перед Богом. Коли про це дізналися батьки Ольги, то була велика ганьба. Дівчину почали вважати пропащою. В 1880 році Франка заарештували вдруге. І Ольга винить себе в цьому. Бо якби він не приїхав до неї, то, можливо, все було б інакше. Після арешту Ольга і Франко зустрічалися,
але вони поступово починають віддалятися одне від одного. В той час Володимир Озаркевич, греко-католицький священник і культурно-громадський діяч, запропонував Ользі свою руку й серце. Вона довго думала, бо кохала Івана, але під тиском батька все-таки вирішила вийти заміж за Володимира. А Франкові написала: «Не думай, що я за тебе забула. Ти мені ніколи з думки не зійдеш. Все буде тісно пов'язане з тобою, твоєю роботою, твоїми думками». Франко присвятив їй небагато творів, але біль за нею, за втраченим коханням, став поштовхом до створення його лірики, а головне – просяк кожну поезію зів'ялого листя. «Я кажу вам по совісті, що я любив її, як тільки я спосібний любити», – признавався Іван Якович Михайлу Павлику. Ольга Рушкевич теж кохала Франка. До кінця свого життя вона шкодувала за коханим Іваном. Не любила свого чоловіка і вважала себе нещасливою. Час був безжалісним до неї. Колись великі мудрі очі вицвіли, втратили блиск і відвагу. Зажурена, без усмішки, вона ніби боялася людей і не чекала від них нічого доброго. Всі без винятку, хто її пам'ятав, стверджували, що жінка була такою, ніби весь світ їй не милий. Ольга померла 30 травня 1935 року. Її останнім проханням було, щоб листи від Франка поклали їй у труну під голову, як найдорожчий скарб її життя. Пишіть свою думку у коментарі, як ви вважаєте, Ольга була єдиним справжнім коханням Франка? У житті Івана Яковича після розставання із його коханою Ольгою були ще дві жінки, які справили великий вплив на нього. Перша – Юзефа Дзвонковська, яка відмовила йому у пропозиції руки та серця через невиліковну хворобу та невдовзі померла. І друга – Целіна Зигмунтовська, одружена працівниця пошти, яка дивилась з-під лоба на закоханого Франка, який спеціально приходив на пошту відправити листи самому собі, тільки щоб глянути в очі Целіні, але та не мала наміру відповідати взаємністю, бо, як вона говорила, не могла покохати русина з рудим волоссям, у вишиваній сорочці і простими манерами. Протягом тривалого часу Франка діймали із питанням: «Та коли ти вже одружишся? Тобі майже 30». У той час його називали «старим женихом». Тоді він починає пошуки і у Києві знайомиться із видавчиною і активісткою із Надніпрянщини Ольгою Хоружинською. У 1886 році Іван Франко уклав із жінкою шлюб. Ольга Хоружинська стала єдиною офіційною дружиною Франка, однак не його любов'ю. Основною ідеєю весілля стало символічне відтворення об'єднання України, де Іван представляв західну частину, а Ольга – східну. Однак, коли до церемонії шлюбу залишались лічені хвилини, наречена уже одягнула фату, наречений раптово кудись зник. Як з'ясувалося, він у цей час захопився переписуванням рідкісного вірша з книги, яку він знайшов на столі в будинку батьків майбутньої дружини. Франко настільки занурився у читання цієї реліквії, що повністю забув про своє власне весілля. Бібліоманія, якою страждав Франко, мало не поставила під загрозу шлюб письменника. Відомо, що Іван Франко відрізнявся від загалу своїм костюмом, вишиваною сорочкою серед
пишних комірців і краваток. Франко став першим, хто поєднав вишиванку із буденним одягом. У гардеробі Франка була чимала колекція національних сорочок із різних куточків України. Чоловічу вишивану сорочку, оцей обов'язковий елемент українського національного строю, Іван Франко носив у поєднанні із європейським костюмом трійкою. І це був новаторський підхід до трансформації образу українського інтелектуала, у якому поєднувалися прадавня українська традиція і модерні запити нової епохи. Для нас зараз це може звучати дещо примітивно, однак у епоху Франка це було справжнім проривом у світі стилю та моди. Що цікаво, вишиванку Франко носив не тільки на свята, але й у будні. Візьміть до рук зараз 20-гривневу купюру, і там ви побачите Франка у вишиваній сорочці та класичному костюмі. Коли у 70-х роках 19-го століття ідеї фемінізму дійшли до Галичини, Іван Франко приєднався до руху за права жінок. У 1883 році Франко видає статтю «Жіноча неволя в руських піснях народних», у якій він один із перших піднімає жіноче питання. Об'єктом дослідження виступає жінка як пригнічений елемент суспільства, економічно залежна, та, яка працює у чоловіка гірш наймички. Жінка терпить брак сучасної освіти, а ще Іван Якович у праці розніс в пух і прах насильне одруження дівчини із нелюбом. Також для підтримки жіноцтва Франко став наставником для галицьких інтелектуалок у їхній громадській і літературній діяльності. Він вишукував талановитих жінок і спонукав їх до письменницької праці. Вчив їх, як писати, виправляв помилки, давав поради, виробляв їхній письменницький хист. Зокрема, взявся менторити та популяризувати першу на Галичині феміністичну організацію «Товариство руських женщин», висвітлював її діяльність у газеті «Діло» та редагував і розповсюджував жіночий альманах «Перший вінок», що вийшов за підтримки Олени Пчілки та Наталії Кобринської. Ось такі перші феміністичні паростки запускав в українське суспільство Іван Франко. Пишіть свою думку у коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Якщо Іван Франко жив би у 21 столітті, він був би не просто тиражованим письменником бестселерів, а ймовірно активно б ділився своїми пригодами та враженнями від подорожей у тревел-блозі. Мало хто знає, але одним із захоплень Івана Яковича стали подорожі. Особливо йому до вподоби були мандри карпатськими горами, лісами та селами. Саме Франка вважають засновником організованого пішого туризму в Галичині, бо транспорту у нього не було, хоча він дуже мріяв про ровер, який так і не зміг купити собі, тому він ходив пішки. Ще у шкільні роки він пройшов пішки українські Карпати з заходу на схід, зупиняючись у Бойківських і Гуцульських селах, де записував місцеві народні пісні. Він зініціював та організував першу багатоденну українсько-руську студентську мандрівку влітку 1884 року за маршрутом Дрогобич-Кути. Тільки уявіть собі, яка це відстань! І усе це студенти долали пішки. Спеціально для подорожі поет написав пісню «В дорогу сонце по небу колує». Покладена на музику завдяки композитору Ярославу Ярославенку, ця пісня стала першим гімном українських туристів, а також пластовим маршем.
Франко не тільки надихався українською природою, але й опікувався її мешканцями. Під час своїх подорожей письменник час від часу зустрічав тварин з травмами, які він брався загоювати, а іноді навіть викуповував у місцевих жителів ранених. Все це з метою самостійно лікувати їх пошкоджені крила чи зламані лапки. Франко не раз привозив тварин додому і залишав їх там як членів улюбленої родини. Серед пацієнтів його ветеринарної клініки зустрічались не лише коти та собаки. У домі Франка також мешкали черепаха, морські свинки, ворона, лелека і навіть жаби, які слугували їжею для лелеки. Іван Якович відомий нам не тільки як автор, але ще й як політичний діяч. Саме він став першим професійним політиком України. Річ у тім, що Франко становився у часи розколу нашої держави. Нагадаю, що лівобережна частина входила до складу Російської імперії, а правобережна належала до Австро-Угорщини. Галичині, де жив Франко, тоді судилося стати колискою трьох націоналізмів – єврейського, польського та українського. Трьох народів, що не мали власної держави та чекали на власних пророків, яким став Іван Якович. Він розумів, наскільки важливо для українців вибороти врешті-решт право на незалежність. Тому у 1890 році він став одним із засновників Русько-Української радикальної партії, першої в історії України політичної партії. Тут я зверну увагу, що саме руської, а не російської. Адже русини – це самоназва українців, але аж ніяк не росіян, які, до речі, вкрали у нас її. Тому назва партії має у собі глибоко українське коріння, як і ідеї, які були у ній закладені. Партійна програма «Мінімум» ставила за мету створення Галицької автономної області, а програма «Максимум» – соборну Україну, яка б об'єднала усіх українців. Франка вважають першим професійним політиком, та ще й яким. Він першим висунув ідею соборності України від заходу на схід, з півдня на північ. До того ж, Іван Якович володів також даром політичного передбачення. Він був одним із перших у цілій Європі, хто передбачив крах ідеології марксизму. Франко у трактаті «Що таке поступ» написав, що Енгельсова народна держава згодом стане справжньою народною тюрмою. А ще, до прикладу, жахливі картини з поеми «Моїсей», як мати їсть тіло свого плоду. Багато хто з дослідників стверджує, що в такий спосіб Франко якимось внутрішнім голосом передбачив Голодомор. Деякі епізоди життя Франка свідчать, що він мав екстрасенсорні здібності. Зокрема, він бачив видіння смерті свого сина Петра. Йому наснився сон про те, як його син впав у яму. Петро справді загинув за невідомих обставин під час примусової депортації до СРСР. Останні 10 років свого життя Франко проводить у розмові з духами. Пише про них не тільки у листах чи нотатках, але й у наукових працях. Франко видав поему Адама Міцкевича «Велика утрата» і посилається на те, що дух самого Міцкевича сказав йому, що це, власне, його твір. Так, у листі до Яна Парандовського від 3 січня 1914 року Франко писав: «Я ніколи не був спіритистом і не є ним до сих пір. Але від квітня 1908 року, з ласки Божої, я маю дар слуху, відкритого на голоси духів, а також зору, відкритого на явища надсмислового світу. Таким чином, з того часу я живу, так би мовити, подвійним життям, щодня і щоночі отримуючи враження надсмислового світу». Знесилений не
неправильно діагностованою та відповідно неадекватно лікованою хворобою, письменник не раз скаржився друзям і знайомим на голоси ворожих духів, здебільшого цілком конкретних та персоніфікованих. Наприклад, духів покійного Михайла Драгоманова, Івана Наумовича чи Івана Гушалевича. Ніччю находили поета-вампіра, висмоктуючи з нього силу і здоров'я. Сила у виді електричної струї виходила з його рук, розсіваючись у просторі і освітлюючи зеленуватим сяєвом кімнату. З'являвся дух померлого батька або Драгоманова, провадив поета із собою в космічні простори і показував уладження надземного світу. Це величаві будівлі з заліза і каміння, уладжені з вибагливою розкішністю для праведних, а для грішних – тісні комори з дивовижними машинами для тортур. Поет терпів від непевності, куди попаде його душа після смерті. Згадував лікар Володимир Щуровський, що наглядав за хворим Франком у приюті для хорих та виздоровців українських січових стрільців у Львові у 1915-16 роках. Медична сестра цього приюту, яка також піклувалася про недужого Франка, Зоня Монджойовська-Гончар, писала: вранці Франко часто оповідав, що бився з духами, ворогами своїх ідей, і навіть називав їх по імені. Між іншим, вичислював серед тих духів якогось Грижоголінського чи Грижогоржевського та інших польських і чужинецьких письменників. З духом одного такого польського письменника, не пам'ятаю цього прізвища, бо це ж літа, бився, як оповідав, на Чортівській скелі, бо той мав йому сказати: «Франку, я єстем твоїм богем!» І за те Франко скинув його зі скелі. Можливо, галюцинації стали наслідком неправильного лікування та погано встановленого діагнозу. Його лікували препаратами з миш'яку, ртуті та йоду, які і є, власне, галюциногенами. Окрім того, він мочив руки в креозоті, який має токсичну дію та впливає на нервову систему. Тобто це могло стати причиною нічних видінь духів. Але ми не можемо виключати, що сновидіння та спілкування з духами не є виснажливою багатолітньою війною Франка з самим собою, власними сумнівами, ваганнями, внутрішнім роздвоєнням, комплексами неповної творчої зреалізованості ненаписаних творів, провини перед близькими родичами та далекими нащадками. Кандидатуру великого провідника свого народу, міжнародного генія Франка на здобуття Нобелівської премії з літератури висунув 26 листопада 1915 року професор, доктор філософії з Відня Йосип Застирець. У документі, що зберігається в архіві Шведської академії, на сторінках 6 і 7 можна побачити: Іван Франко, номер 4, кандидат на премію. На жаль, лист подання від Застирця надійшов до Стокгольма із запізненням, коли питання про лауреатів уже було вирішене, а список претендентів був затверджений. У 1916 році Франко помер, а за правилами Нобелівського комітету премія вручається тільки живим претендентам. Тим не менш, саме Франко став першим українцем, кандидатуру якого було висунуто на здобуття Нобелівської премії. І навіть не отримавши її, він став культурним феноменом України, провідним інтелектуалом Європи, чиє ім'я закарбувалось на сторінках всесвітньої історії, чиї ідеали та ідеї сьогодні освічують шлях усього українського народу. Думаю, що після перегляду нашої програми залишилось відчуття, наче Іван Якович сидить поряд та веде невимушений діалог
де ділиться своїми секретами, слабкостями, захопленнями та сильними сторонами. Франко – істинно геніальний українець, якого мають знати усі. Тому пишіть у коментарях свої ставлення до постаті Івана Франка. А також не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал.